Доброго дня! На прошлому уроці ми з вами вивчили хімічні властивості карбонових кислот, етанової кислоти. Сьогодні ми зробимо декілька вправ тренувальних і потім познайомимося з застосуванням цієї кислоти. Я хочу вас навчити писати правильно рівняння реакції з участю карбонової кислоти оцтової. І так, наприклад, наша кислота реагує з металічним калієм. Калій – он активна речовина і реагує з кислотами. Калій стає на місце H, CH3, COO, калій, плюс H2 виділяється в водій. І так, калій одновалентний. Пам'ятаємо, що кислотний остаток також. Складати формули солі не треба, але ж треба підрахувати. Треба зрівняти рівняння таким чином. Добре, а якщо у нас буде метал двовалентний, ну, наприклад, магній. Це ж 3. Це ООН плюс магній. Пам'ятаємо, магній йде на місце H. Це H3, COO, магній. І знову виділяється водень. Але магній – двовалентний метал. Тоді кислотний залишок беремо двічі. І розставляємо коефіцієнти. А якщо буде трьохвалентний метал, алюміній – активний метал. Так само йде на місце H. Тричі, тому що алюміній – трьохвалентний метал. І дивіться, що у нас вийшло. Кислотний залишок каже, мені потрібна трійка. А водень каже, а мені потрібна двійка. І що ж нам робити? А ми зараз їх помиримо. Ми поставимо тут 6. Тоді тут поставимо 2. 2. І 3. Отак складаються рівняння з металами. Ну, а наприклад, з оксидами, давайте подивимось. Наша улюблена оцтова кислота. Плюс ферумо. Ми вже знаємо, що ми маємо отримати сіль і воду. Ферум знову йде сюди, а водень йде сюди, гідроген. І так, CH3, COO, ферум, плюс H2O. Ви пам'ятаєте, що ферум може бути і двох, і трьохвалентний. Подивіться, у нас валентність явно 2. Тоді ми беремо двічі і ставимо коефіцієнт 2. А що буде відбуватися, якщо на крейду ми до крейди додамо кислоту? CH3, COOH, крейда – це кальцій-карбонат. Кальцій-карбонат. Буде нова сіль і нова кислота. CH3, COO, кальцій, плюс нова кислота.
Так, знову ж таки. Так. І H2CO3. Всі ми знаємо, що газована вода розкладається на воду і вуглекислий газ. Оце такі наші тренувальні справи. А ми можемо ще порівняти мінеральні кислоти з нашою оцтовою. Давайте так і зробимо. Наприклад, візьмемо хлоридну кислоту. І так, хлоридну кислоту додамо до неї кальцій. Кальцій стає на місці H. Буде сіль і водень. Кальцій, хлор 2 і водень. Тут так само додамо кальцій. Буде CH3, COO, кальцій і водень. Кальцій двовалентний, тому робимо двічі. Так, а якщо ми додамо магніоксид. Ми знаємо, що має бути сіль і вода. Сіль і вода. Так, H1, H2, хлор. Треба ставити коефіцієнти. Так само зробимо і тут. Так. Плюс H2O. Ну і що, давайте додамо щось таке. Ферум H3. Спочатку тут. Ферум. OH тричі. Буде сіль і вода. CH3, COO ферум плюс H2O. Ферум у нас має валентність 3. Тоді кислотний залишок буде тричі. Три. Так, і сюди ставимо 3. Так, і тут так само зробимо. H хлор плюс ферум OH тричі буде ферум хлор 3 плюс H2O. Так, що ми тут? 3. І тут 3. Ну, достатньо. Я думаю, що ви вже зрозуміли, як писати рівняння реакцій. У нас сьогодні застосування етанової кислоти. Тому, хто працює з підручниками Григоровича, відкрийте сторінку 187. Сторінку 187. Дивимось. Де ж приміняється оцтова кислота? З неї роблять плівку, кіноплівку. Ще роблять ацетатні волокна, засоби боротьби з комахами, лікарські препарати, барвники, ну і консервація. Отаке застосування етанової кислоти.
Все, діти, сьогодні до побачення. На наступному році у нас буде практична робота. І така сама тема – хімічні властивості етанової кислоти. Але це ми будемо вже бачити. До побачення.